З Києва до Авдіївки. Вперше від початку військового конфлікту на Донбасі з прифронтового міста відновили пряме залізничне сполучення зі столицею. Тетяна зустрічає зі змагань сина футболіста. Конечно, удобно. Вот я раз ребенка встретила, не надо никуда ехать, не нанимать машину, не искать, чем добраться. Подъехали, встретили. Раніше потяг їхав тільки до станції Покровськ, а це 70 кілометрів від Авдіївки. Нині маршрут подовжили. Квиток коштує від 200 гривень. Це економія і грошей, і часу, впевнені жителі. Мы очень ждали этого поезда. Для нас теперь будет очень удобно добираться. Не нужно людям будет ездить в Константиновку, в Покровск для того, чтобы сесть на поезд. Люди тратят очень много денег на такси, чтобы доехать. Раньше он ездил до Донецка, всегда у нас останавливался. А теперь будет из Авдіївки ездить до Києва. Это большая гордость, что поезд называется «Авдіївка-Київ». Запустили цей маршрут завдяки сприянню народного депутата України Муси Магомедова. На погодження і втілення ідеї знадобилося близько півроку. Первый разговор с премьер-министром был 17 июля. Все-таки, знаете, железная дорога – это тоже настоящая армия, в которой свои правила, уставы. И пока все это нужно согласовать. И, опять же, нужна была поддержка и ВЦА. Каждый, надеюсь, будет понимать, что столица рядом, что вечером сел, и ты утром уже в Киеве, ты можешь оттуда поехать в Одессу, во Львов. То есть, по сути, открывается коммуникация со всем государством. В «Укрзалізниці» сподіваються, їздити новим маршрутом жителям Авдіївки буде зручно та комфортно. Незважаючи там велика станція, мала станція, ми справді хочемо мешканцям і Авдіївки, і ще Очеретина там є, населений пункт на шляху цього потягу, показати, що вони є частина України, що студенти можуть спокійно навчатися в Києві, зручно і економно діставатися столиці. Якщо раптом комусь потрібна медична допомога, вони також можуть дістатися сюди. Міністр інфраструктури України Владислав Криклій погоджується, мовляв, повертати зв'язок із прифронтовим сходом. Насамперед, необхідно через відновлення транспортного сполучення. Нарешті в цьому році завдяки наполегливості народних депутатів, от пан Муса Магомедов звернувся, і ми плідно відпрацювали, щоб і маршрут із ООС відповідальними це все відпрацювали, і безпечно можна було нарешті забезпечити цей потяг, який зв'яже схід та центральну Україну. Також завдяки підтримці Муси Магомедова в прифронтовому Верхньоторецькому торік відновила рух електричка, а нині в Опитному почалися роботи з облаштування освітлення. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».